Просто ураган. Я абсолютно повністю на пам'ять про те, як я виїжджаю. От такі пригоди пчеловодів. Загруз, травички накидав. Якщо оце не почистить, просто ураган. Я абсолютно повністю мокрий. Геть, машину поставив, мете так, що як наче стоїш під лейкою від душа. Наче в душі стоїш і йде, це ще гірше. Ух. От такі пригоди в пчеловодів, коли після дощу вони виїжджають з пасіки. Загруз, травички накидав. Прицеп підстібнув, проїхав частково. Зараз піду за прицепом. Ось ось. Поналипало на причіп. Болото. Дебело так поналіпало. О. І коротше, дуже важко його катить. І якщо його не відстібнути, то машина просто, ну, взагалі не поїде. А так відстібнув і зміг оцей участок проїхати. Воно машина, ось о причіп такий. Отут я загруз, ось о траву підкладав, щоб виїхати. А ось о мене тут мотиляло. Отако. Отако нас мотиляло тут. І отуди. Якщо оце не почистить з колес, оцей леп, так сказати, так би мовити, то виїхати, ну, шансів майже нема. Воно там грязь треться об ресори, об сам причіп, і воно сильно йде супротив, і їхати майже неможливо. Тому обов'язково треба почистити колеса.